Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас приймати участь в обговоренні. Сьогодні у нас з вами пряма трансляція. Хочеться поговорити, поки я сьогодні вирішила пошити футболку, тому, якщо комусь буде цікаво, я покажу спочатку зараз зроблю викройку, потім буду шити футболку. В мене такий є оверлок. І в мене є отака машинка. І тут я шию те, що мені подобається. Я ще хочу навіть вам показати, хочу пальто пошити, потім теж хочу отаку бобочку пошити, таку якусь із штучної вовни. Тут у мене ще лежить, це я хочу спортивні штани пошити. Так, а це, що я заготовила? А це собі спортивні штани хочу пошити, а це хочу пошити спортивні штани чоловіку. Я бачу, що зі мною хтось є, друзі. Тисніть на дзвіночок і пишіть ваші коментарі, і дякую вам, що ви зі мною. А взагалі-то хочеться про що поговорити? Чому, звісно, про наше життя. І Буська, бачите, прибігла до мене. Вона дуже боїться, друзі. Я вам розповідала, що раніше вона боялася, і ми за 3 дні чули її грозу. Іди до мене, покажи носа свого. Оце вона вчора, друзі, вчора тут бехкало, літали ці мопеди постійно. Страшне, як бехкало. І Буся нам роздерла, вона була в літній кухні, тут, де бабуся наша постійно готовить. І оце ніс у неї, друзі, вона чуть не видерла всю стінку з тої сторони. Страшне, як вони це все переживають, особливо незахищені. Всі незахищені, це тваринки, як люди можуть мати стільки злоби, як можуть натискати на курки і кидати міни, бомби. Взагалі, як можна заробляти гроші на грабежі і на чужому горі, біді і на війні. Не розумію я цього людського зла, нехай залишиться воно їм. А зараз давайте про наше. Приєднуйтеся, друзі. Звісно, Герда, вона тут сиділа у нас під столом. Дашка, це аж було для нас здивування, що Дашка не почула внизу в кухні, можливо, тому що вона була біля нас, але Буся нам тут чуть не розгребла всю літню кухню. Ну і так, приєднуйтеся, друзі. Разом з тим хочу і розповісти про, можливо, і у вас також ходять. Так, я переключаю на себе, це я тут зараз буду робити викройку і разом з тим буду з вами говорити. Тому приєднуйтеся і ми поговоримо. Я ось туди поставлю мій телефон. У мене, друзі, пряма трансляція. Приєднуйтеся, пишіть, я вас буду бачити і буду відповідати на ваші запитання. Зразу хочу вам сказати, Дніпро на зв'язку. Приєднуйтесь. Всім, друзі, хто зі мною, дякую вам за вашу підтримочку. Дякую вам, Галиночко, за ваші чудові, красиві відео. Дякую вам за вашу підтримочку. Ленчик, дякую. Друзі, всі, хто пишуть мені коментарі, я вас бачу. Thank you, my dear friend Давід. Також за вашу чудову підтримку. А хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і пишіть ваші коментарі. Будемо спілкуватися і будемо дружити. Так, друзі, я зараз зайду. Я зайду, щоб бачити ваші коментарі, щоб бачу нашу Буську, красуньку. І напишу вам привіт. Я зайду, щоб бачити ваші коментарі. Ось
Ось я почула, друзі. Пишу вам привіт. Привіт. Приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі і ставте вподобайки обов'язково. А я нагадую, що ми говоримо про життя, ми говоримо, і поки я чекаю від вас ваші коментарі, я роблю викройку на футболку. Якщо у вас теж є таке вподобання, пишіть. І хочу вам ще розповісти про що. Разом з тим, що разом з тим, що така ситуація, так, в нашій країні, то, звісно, хвороб пішло набагато більше, тому що це все ж таки, йдуть ці нервові переживання, як би ми там не хотіли, якби ми вчора не хотіли показати, що ми цього не чуємо один поперед одним, але, звісно, переживаємо за наших рідних, переживаємо за всіх незахищених, за всіх, і тому нам дуже сильно не хотілося, щоб це чула наша мама, дуже сильно. От коли такі вразливі люди, то ті і тваринки. І тому, друзі, маємо, що маємо, але хочеться завжди казати, бережіть себе і своїх рідних. Обов'язково. І це навіть стосується і того, що зараз пішли хвороби. Оці зриви і оці онкологічні захворювання, вони, скоріш за все, теж йдуть на цій, тому що оці йдуть нервові напруження, і вони викликають потім оце все, про що я вам казала. Зараз хочу вам сказати, і дуже сильно зараз багато ходить грип. Я бачу, що в мене хтось є, друзі. Потім, так, Назар, вітання, Назар. Вітаю вас. Пишіть, яка погода у вас, який настрій. Я кажу, що я зараз роблю викройки для футболки і разом з тим зайшла з вами поговорити. Оскільки нікого не було, я зразу почала з того, що наша Буся дуже сильно переживала, бігала і чуть нам не вивалила стінку, тому що тут гепало і літало все на світі. Є дуже багато, є знайомі, які хворіють, грип у нас пішов, пише, що температура. У мене зараз 38,5. Тримайтесь, тримайтесь, не знаю, як до вас звернутися, але тримайтесь, температуру 38,5. Я думаю, вам збивають обов'язково, пийте чайочки, калинку, малинку, пийте, щоб воно це все виходило. Треба пити 38,5 температуру, обов'язково треба збивати і обов'язково треба пити гарячі, такі, наскільки ви можете це пити, чаї, лимон, лимонний чай, отаке. Виздоравлюйте. Бачите, зараз я кажу, що так, зараз пішов оцей грип, і тому, друзі, його треба вилежати, збити температуру, обов'язково виздоровіти, і пити гарячі оці чаї лимонні, додавати вітамін С, він допомагає організму боротися, мити носа, якщо є насморк, обов'язково. Якщо вже з'явився кашель, то назоферон, ергоферон, ну, тобто там желізо, воно також, друзі, допомагає боротися. Але обов'язково до лікаря. Лікар скаже, що робити, а це так, як воно треба, все виводити треба, температурку треба збивати обов'язково. Да, зараз пішов
Зараз пішов, друзі, отакий. І вже ви подивіться, як довго він тримається. Зараз пішов вірус грипа. У нас сталося таким чином. Розкажу вам, як захворіли мої внуки. І поки були ніби повідомлення про замінування, сиділи діти онлайн. Коли пішло і почалося епідемія, тобто дуже багато шкіл почали закриватися, тому що у них грип ходить, то наші адміністратори цих шкіл, де навчаються мої внуки, вони вирішили дітей позвати навчатися. І таким чином діти тиждень провчились, півкласа захворіло, ми побачили, що грип дуже сильний, отак як ви написали, температура 38,5. Так, для організму дуже тяжко, треба пити і спати. Пити і спати. Коли ми спимо, тоді організм ваш бореться, друзі. Вам бажаю здоров'я, обов'язково виздоравлюйте, обов'язково пийте чаї, збивайте температуру, мийте носа, лікуйте, якщо вже з'явився кашель, лікуйте кашель, але головне, оцей період треба вилежати і треба виздоровити, обов'язково. Так, і поки до мене ще хтось зайде, я вам розказала зразу, і виявилося, що в мене і є глядачі, які хворіють, і тому зразу ми заділи цю, друзі, тему про грип. Про грип. Зараз ходить грип, зараз дуже багато погода така сприятлива до вірусних інфекцій. Ну і, можливо, із-за того, що все-таки у нас ослаблені зараз, послаблені імунітети, тому ми так і сильно й хворіємо. Може бути і таке, друзі. Головне, що головне від нас? Це покріплювати свій імунітет. Покріплювати, значить, п'ємо чаї з лимоном. Лимон – це вітамін С. Якщо температура така висока, як от мені глядач написав 38,5, збиваємо температуру, не дивимось на неї, збиваємо обов'язково температуру. П'ємо наші гарячі чаї, виводимо і допомагаємо організму справлятися із цією болячкою, із цими вірусами. Тому лікуйтесь, мої хороші, виздоравлюйте і набирайте сил. І давайте я ще про одне хочу затронути, друзі. Що ж зробиш? Від життя нікуди не дінешся і треба обов'язково. Зараз я зразу вам хочу сказати, що я роблю викройку, спочатку починаю рукав. Так, хто в мене є? Написали мені, Назар написав привіт, і моя ті, якось отак ніби, да, моя ті, написала, що у неї чи у нього зараз грип і температура 38,5. І тому ми зразу, якщо таке було запитання, ми зразу з вами перейшли, що, друзі, лікуємось, п'ємо чаї лимонні, якщо можна імбір, то дуже чудовий лимонно-імбірний чай. Але якщо це дітки, діткам імбир не можна, тому що він гострий. Ну, діти ще до гострого
Так, зараз я вам покажу, яка в мене буде. Зразу, друзі, і покажу вам зараз. І он, подивіться, тут у мене Дашка. Дашка ось прибігла. Так, покажу вам. Ось такий у мене була стара футболка, мені швидше всього зробити викройку з футболки. Була стара футболка, так, і я ось оцю вже можна в тряпочки викидати, так, а ось у мене вже буде, зараз ми його виріжемо, і у нас буде так, буде уже наша на футболку вже рукав у нас є. Я поки буду тут вирізати, ще покажу вам Дашку і Гірду, які, і працюю далі. Хочу ще про що, друзі, поговорити. Я далі працюю, а ви мені задавайте питання. Хочу ще про що з вами поговорити. А давайте ще затронемо те, що грип зараз пішов у нас. Так, тому треба лікуватися. Насправді так. Так? Але я хочу ще затронути і набагато серйознішу проблему, яка зараз також і нещодавно так пішла, і, друзі, нехороша, збільшилися нехороші хвороби, які також зв'язані з нервовими клітинами, з цими переживаннями. Тобто люди, які більш старші, вони почали хворіти і хворіють. А коли ми не контролюємо ситуацію, так, то тоді хвороба переходить в щось інше. От. У мене є знайомі, який захворіли, і лікарі написали, що це онкологія. Я разом з тим, я зразу, друзі, почала розбиратися і згадала часи ще 90-х років. От давайте ми зараз про це і поговоримо. В 90-х роках ті люди, які більш зараз старші, ви згадаєте, скажете, що це пам'ятаєте. Так? Ну, от, у нас була молодість в 90-х роках, і тому я пам'ятаю оці, я тоді казала, накал страстей, скажімо так, коли з усіх радіо, у мене на кухні тоді висів такий брехунець, таке радіо невеличке. І звідти постійно лилася, як зараз я вже розумію, це оця грязь лилася із цих радіо. Було тоді, на той час, тоді війни не було, але було дуже страшно, тому що ми завжди дивилися, і от тоді ще була якась там передача, я вже не пам'ятаю, яка, але розповідали, що народилося стільки-то хлопчиків, стільки-то дівчаток. І ми кожен день дивилися, щоб дівчаток народжувалося більше, тому що всі люди бояться війни, друзі, і якщо мене дивляться інші країни, бажаю вам, щоб ніколи ви не узнали, що це таке. От таким чином. Так, і хочу сказати, що... Так, про що я? Про онкологію. Тоді один чоловік
розповідав. Каже, каже, мені, каже, зробили, і врачі сказали, що в мене онкологія, мені залишилося жити один рік. Я, каже, раніше, каже, чув і розбирався, чув про те, що чистотіл називається золотою травою. Чистотіл прирівнюють до женьшеню, друзі. Він лікує дуже багато хвороб, але треба лікуватися ним постійно. Треба лікуватися ним навіть, як це можна сказати, більш так, можна сказати, вперто, наполегливо, друзі. Якщо лікуватися травами, тут саме головне наполегливість. Так само, як ми можемо випити, от, наприклад, написав мені глядач, що в нього грип і висока температура. Це тяжко, його треба збивати обов'язково. Але і разом з тим треба постійно пити. Так? Звісно, організму буде легше, якщо можна випити якусь глину, наприклад, там всякі атоксіли, оце все теж буде легше організму. А от якщо лікуватися, друзі, від такої хвороби, про яку я почала говорити, а саме онкологію, тут потрібно постійно, дуже наполегливо лікувати. І оцей чоловік, він розказав, каже, мені врачі дали, мені, каже, лікарі написали, що я, каже, що мені залишилося жити 1 місяць. Ні, вибачте, друзі, не 1 місяць, мені, каже, залишилося жити 1 рік. У нього була онкологія шлунка, і вже пішли метастази на всі органи, які поряд, тобто на печінку і на підшлункову. Я, каже, знав, що чистотіл – це золота трава лікувальна, що чистотіл, звісно, він дуже отруйний. І я, каже, почав що робити? Я почав брати 1 листочок, кидав собі постійно в чай, і оцей цілий рік постійно я пив, каже, чай із листочком чистотіла. Це, друзі, я зараз про онкологію. Це я, друзі, зараз про лікувальні трави і про те, що ними треба лікуватися наполегливо. Це не пігулка, а це наполегливість. Наполегливість в усьому лікуванні дає плоди. Так само, як людина повинна сама себе налаштувати на виздоравлювання. І оцей чоловік пише, це були 90-ті роки, мені це так запам'яталось, тому що дуже багато хто з артистів там розповідає круті 90-ті. Я хочу сказати, це не круті 90-ті. Це жахливі часи були, але зараз іще жахливіші. Тому що пішла знову онкологія, пішли хвороби, і все це воно йде хтось розповідає, що, може, розпиляє, ми не знаємо. Ми знаємо одне, що якщо воно бехкає, якщо воно летить, то там дуже багато таблиці Менделєєвої, тої, що не потрібно для нашого організму є. Але давайте про інше. Наше здоров'я в наших руках, і тому знову ж таки про цього чоловіка, який в 90-ті роки, це я прочитала, він сказав, що от я пив цілий рік чай з листочком чистотіла.
Потім я, каже, через рік пішов, уже доктора кажуть мені, тобі залишилося жити 3 роки. Було рік, залишилося 3. Чистотіл зробив свою роботу. Але зразу, якщо мене хтось послухає, хочу вам сказати, друзі, що треба не забувати, що він дуже і дуже отруйна це речовина. Зараз далі я вам докажу, це у мене спинка, а це у мене перед. Зараз я вам докажу далі, і потім іще розкажу одну ситуацію. У мене є також знайомі, які не врахували те, що чистотіл дуже, дуже отруйний. Цей чоловік, коли йому сказали, що тобі залишилося 3 роки. Так, друзі, нібито хтось є, ні? Ставте, друзі, вподобайки, пишіть коментарі. Ми сьогодні говоримо про життя, і оскільки саме перше мені написали, що у них температура, що мої глядачі написали, що хворіють, і ми зразу почали з грипу. Я вам розповіла, як у нас, які у нас в школі педагоги, що повиводили дітей для того, щоб вони захворіли. Так? І далі я вам розповідаю про те, як у нас, як я чула в 90-ті роки, один чоловік розповідав, а йому було на той час 80 років, як він поборов хворобу, треба тільки так себе настраювати, треба настраювати на те, щоб побороти хворобу, і він поборов хворобу, яка називається онкологія. Йому діагностували рак шлунку, і він наполегливо лікувався і вилікував його. Коли він пішов, йому лікарі сказали, що тобі через рік він пішов, вони вже сказали, тобі там 3 роки жити. А коли він це розповідав, давав інтерв'ю, то йому вже було за 80 років. О. А тепер розкажу вам іще один випадок. Це випадок смішний, але це для того, щоб знати, що не забувайте, що не треба забувати, наскільки він отруйний. І я зразу, поки я з вами говорю, я зразу і роблю викройку. Роблю викройку на футболку. Ні, будемо робити рівну. Це ж все-таки футболка. Так, і оце в мене перед. Зараз я вам покажу. Так. Отакий в мене є олівець. Це олівець для малювати по дереву, для столярів. І він дуже чудово підходить, і мені він подобається. І ось намалювала я. Це у нас буде футболка. Ось у нас уже викройка є. Рукава. А потім в мене є, зараз скажу, дуже багато в магазинах різних тканин. І мені подобається, я
хочу сама таку футболку, як мені хочеться. От чим чудово шити, тобто ти, який захотів собі фасон, такий і зробив. Як мені подобаються оті там пальто, там ота бобочка, що я вам казала, спортивні штани, то я саме такі зроблю і не буду бігати і шукати. Так, друзі, нікого не бачу з собою, а бачу 6 глядачів є. Пишіть ваші коментарі. Якщо вас щось цікавить, пишіть, ми будемо піднімати цю тему. І тепер я хочу далі вам розказати. Так, це нам уже не треба, але можна застосувати як тряпочку для витирання пилу, ми його тут і залишимо. І далі, давайте продовжимо, далі про чистотіл. Є в мене теж така історія. Це не про мене, але також було, ну, мабуть, також десь 90-ті роки. А можливо, і в 2000-ні, десь отак, друзі. Люди наслухалися одного доктора. Навіть скажу вам, доктора Болотова. Мені якось теж тут, ой, Болотов. Друзі, можна слухати, але коли слухаємо, робіть висновки. Я не один раз кажу, що можна піти до одного лікаря, до другого, до третього, всіх послухати, тому що лікарі – це люди. І всі люди мають право на помилку. Тому послухали. Одному підходить одне, іншому це не підійде. Тому тут треба бути дуже обережно з усіма лікуваннями. Ну і от люди послухали, так, а в той час жінці було десь, ну, років уже за 60, уже десь так біля 70. І як завжди ж уже в такому віці хвороб, то там відчуваєш щось болить, то там відчуваєш завжди щось десь є, чіпляються всілякі онкології, чіпляються всілякі папіломи, тому що іде і неправильне ділення клітин, а це залежить від Все залежить від судин, все залежить від кровообігу, все залежить від... Одним словом, в нас один організм, і він зв'язаний все одне з одним. Ну, то скажемо інше. Значить, люди наслухалися, там уже кишківник працював трішечки з перебоями, і вони, так, перед, це в мене перед. І вони що зробили? Вони беруть чистотіл, а у них була коза. Беруть сироватку, 3-літрову банку, замочують там чистотіл, настоюють там в темному місці, і після цього починають пити по склянці. І ця людина, якій було біля 70, вона чуть не вмерла, але, слава Богу, все це обійшлось. Це стався отакий, друзі, отакий їм був урок, отакий урок, що не забувайте про те, що чистотіл – отруйна речовина. От. Ну, такий був шок для організму, але, слава Богу, вони залишилися живі, і от таким чином це все обійшлося. Це друге те, що ми... А також знову ж таки, давайте про чистотіл. Так, я подивлюся, чи хто є зі мною. Бачу, що є, друзі, ставте вподобайки, тисніть обов'язково на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. І пишіть, що вас цікавить, і ми поговоримо. Я так сьогодні написала, просто поговоримо.
поки я роблю викройку, далі я хочу пошити футболку, тобто часу у мене багато, приєднуйтеся і пишіть ваші коментарі. Я роблю викройку таку, щоб футболка підійшла. Я чоловіку зроблю і зроблю, а потім буду собі одне лише, якщо дітям, то там треба набагато його зменшувати, але попробую. Якщо в мене вийде, я вам покажу це все. Так, бачу, що є зі мною глядачі, тому пишіть ваші коментарі і давайте ми далі про чистотіл. Так, дивлюсь. Значить, як я користуюся чистотілом? Я роблю чистотіл беру і заварюю. Що я з цього роблю? Це от зараз весна, і скоро буде дуже чудовий чистотіл, дуже чудове молочко. Коли я заварюю чистотіл, це я просто роблю для наружного застосування. І якщо можу прийняти ванну, можу вмиватися. Це можна просто так заварити. Також можна, що ще я роблю? Навесні, коли лише приходить, лише починає чистотіл рости, він самий активний, так як і у травні сонце дуже активне, так і чистотіл навесні. Він дуже активний, друзі, і тому, коли ви ламаєте стебло чистотілу, виділяється така жовте таке молочко. Оцим молочком, якщо є якісь папіломи, якщо є якісь бородавки, змазувати оцим молочком 3 рази в день. Ходите, раз змазали. І якщо є шпора, друзі, лише починається. Ідете, де не побачили чистотіл 3 рази в день, де не побачили, через кожну годину можна його приміняти, тобто намазувати. І побачите, що буквально вона у вас злізе миттєво. Миттєво, це я так кажу, миттєво з цим треба з усім працювати. Так. Ставте, друзі, вподобайки. Пишіть ваші коментарі, я вас не бачу тут. Я бачу, що зі мною хтось є, але коментарів я від вас не бачу. Пишіть, можливо, вас щось зацікавить. Поки я роблю викройку для футболки. Таким чином. Так, про чистотіл ми з вами говорили. І тепер я хочу підняти питання, оскільки ніхто з вас нічого не пише і не каже мені. Давайте ми поговоримо про погоду. Було холодно у нас, зараз уже стало трішечки. Зараз уже стало, друзі, трішки тепліше. Напишіть, яка погода у вас.
Так. Нарешті в мене буде роботи якоїсь на 5 хвилин. Зараз я подивлюся, скільки я веду трансляцію. Так, я веду трансляцію якихось 14 хвилин. За 14 хвилин у мене є викройка. А лежало воно у мене майже місяць. І я б не могла з цим зібратися. Є. Футболка. Так, тут у нас футболка, футболка. Це так, щоб не забути. Краще підписувати. І рукав 2 штуки. Тоже футболка. Краще підписати, ніж ти потім його забудеш. Так, тепер мені потрібно малювати по тканині. Тепер по тканині малювати, тому це ми залишимо для малювання. Так, і тепер, так, для того, щоб по тканині малювати, друзі, пишіть ваші коментарі і ставте ваші вподобайки. Хто ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся на мій канал. Якщо ви ведете ваш канал, я обов'язково зайду під вашим коментарям, обов'язково зайду і також підтримую вас. Теж поставлю вам вподобаєчку. Зараз хочу вам сказати, які у мене ще є плани. Дуже багато є викройок, дуже багато тут є викройок, так? І є такі різні красиві такі тканини. От дуже хочу спідницю, шорти. Хочу. І тут є в цій бурді ось спідниця, шорти. Я їх так і залишила. Чим мені подобається, що тут вже є викройка.
я знайду цю спідницю, виріжу, і мені не треба самій малювати. Тут багато є непоганих таких. Так, а зараз робимо викройку. І так, зараз я вам покажу, що в мене тут є. Бачите, моя дівчинка, що таке? Щось незрозуміло. Екран чомусь став зелений. Що таке? Чому? Друзі, напишіть, що ви там бачите. Нічого не зрозуміла. Не треба нам зелений екран. О, нарешті. Виявляється, я якийсь зелений екран. О. Мені дуже подобається ця. Давайте назад вернемося. Отак ось. Так, добренько, друзі. Хочу вам показати. Що ставте вподобайки. Бачу, що пробігато було багато людей. Значить, що у нас вийшло? У нас вийшло 2 штуки, нам треба буде ось таких рукавів. Ми їх сюди покладемо. У нас є перед і у нас є зад. І ось ми зараз будемо робити викройку. У нас є ось такий. Ой, десь Буська наша хропе. Зараз я вам покажу Бусю. Так, це нам уже не потрібно, викидаємо. Так, ось такі у нас є тканина. І ми зразу зробимо зараз викройку. Тканина в мене ось така. Так. Трохи тягнеться. Футболка повинна бути непогана. Це хороший такий трикотаж. Бачите, він трішечки тягнеться, тобто тут буде непогана така футболка вийде. Не з дешевих, скажімо, не так, як ото ми беремо дешеве. Давайте ми подивимося, щось там Буся наша хрюкала. Буська, ти як? Ти ніяк не можеш відійти від вчорашнього шоку. Моя ти дівчинка, моя ти хороша, ти отими лапками всіми виривала, так? Іди до нас ближче, іди до мене. Буська, Бусенька, Буся, йди до мене. Іди, ми подивимося на твої лапки. От там тобі все щось ти там натворила, да? Чи ні? Носик грязний, нарилася всім, чим могла. Всіма 4 лапками, носиком, зубками, все, що могла. Воно тут скрізь бехкало, а вона... Покажись. Буська, носа свого грязного, покажи. Так, друзі, ну що, далі давайте. Далі зробимо викройку. Всі, хто зі мною, ставте вподобаєчку і пишіть коментар. Так, отак чи отак? Ні. Візьмемо повздовж. Тоді оцей. Це ми візьмемо. Тут ми зробимо рукави. Зараз подивлюсь. Отак тягнеться.
краще отак, значить, все-таки повздовж. Тканину беремо повздовж. Тому що якщо ми візьмемо поперек, отак повинен лежати у мене рукав. Шукаємо рукав, дивимось. Цікаво, нам його не вистачає. Не вистачає на наш рукав. А якщо ми навпаки його повернемо, ану, так, він буде отак тягнутися, а так. Візьму я рукав і зроблю отаким чином. Тут можна зробити зразу 4 викройки, але я зроблю поки що одну і одну. Нам треба 2 штуки рукавів. Друзі, хто ще не зі мною, приєднуйтеся в мене, заходьте, дуже багато є цікавих і красивих відео. І поки, якщо нікого немає і ніхто не хоче щось написати, я розкажу про себе. Канал мій називається «Соняшники». Зараз я покажу вам. Ось такий у мене буде рукав. Ставте, друзі, вподобайки і пишіть ваші коментарі. Так. Канал мій, друзі, називається «Соняшники». Sunflowers. Ті, хто зі мною, я дякую вам, друзі, що ви зі мною. Хто ще не зі мною, приєднуйтесь, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші коментарі. Велика вдячність всім, хто мене підтримує. Велика вдячність, мені дуже подобається. Я заходжу і також підтримую Галинку, мені подобається. Дуже подобаються ваші відео. Така краса, така неймовірна краса. Обожнюю природу, обожнюю музику класичну. Я навіть десь в якомусь коментарі навіть написала, що, і насправді я так і думаю, що ті люди, які люблять музику класиків, які обожнюють цю музику, насправді ця музика, вона виховує красу і добро. От ми дивимося, друзі, як ведуть себе деякі політики. А разом з тим, я більш чим впевнена, та вони цього Моцарта, Бетховена, вони ніколи не слухали. Із-за того вони отакі, що нікого не люблять. Ну і разом з тим, ті, хто їх слухають, також. Які кажуть, що це нічого лічного, це просто робота. Це дуже-дуже-дуже погано. Так. І далі. Нам треба 2 таких. 2
рукава, а далі будемо робити викройку спереду і ззаду. Так, рукав. От таким чином. І другий наш рукав піде сюди. І отак. Приїде чоловік з роботи, і я йому зразу скажу: ось тобі футболка. Скоро ж літо, так? А потім і собі пошию. О, чудово. Ось такі дуже гарно ними малювати. Від наших китайських друзів. Китайська промисловість працює. Тому скрізь все лише китайське. Так. І хочу ще затронути ще одну тему. Чоловіків на виробництвах і скрізь зараз стає менше. А учора мій чоловік, якому 60 років, познайомився із робітниками ТЦК на планівках. Вони їздять уже на звичайних машинах. Нема такого, як колись ото бусики, підійшли до нього як звичайні люди і завжди підходять. Вони підходять, якщо вони бачать, що людина стоїть сама. Вони підходять, якщо один чоловік стоїть, людина. До жінок не підходять. До мене ще вони не підходили ні разу. Якби до мене підійшли, то я б, звісно, одразу включила пряму трансляцію, і це все було б в інтернеті. Тому, друзі, якщо раптом ви з'являєтесь на вулиці самі до чоловіків, включайте пряму трансляцію, і нехай воно собі отам іде зразу в інтернет. Ну, розкажу вчорашній випадок. Підійшли до нього і питають ваші військово-облікові документи. А він каже: та я ж старий. Я ж дід старий, хлопці, що ви хочете від діда? От так ось. На вулицях дідів забирають, а всякі молоді хлопці, типу депутатів, і навіть скажу, про кого я зараз кажу, та про Льошу цього, що веде там і тіктоки, точно можна сказати, депутат-тіктокер. Він же ж розповідає, він такий активний, він все скрізь веде, і мені завжди хочеться йому, а йому десь років 30, ну, знаєте, Льоша, як це його прізвище, напишіть. Напишіть, бо я забула.
Так і хочеться його завжди запитати, Льоша, чому ти депутат Верховної Ради і не на захисті країни? Якщо хтось хоче відповісти на це запитання, приєднуйтесь. А тепер уже робимо викройку. Подобається мені цей олівець мило. Друзі, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі і задавайте питання. У мене пряма трансляція. Пишіть, яка погода у вас і звідки ви мене дивитесь. Якщо ви ведете канали свої, залишайте коментарі, і я обов'язково зайду і вас підтримаю. Так, перед є, рукава є. Так, рукав є, перед є. Все, тепер вирізаємо. Так, я не бачу, друзі, чи є хтось зі мною. Ставте вподобаєчки. Вам щось напишу. Пишіть ваші коментарі. Так, написала. Приєднуйтеся до обговорення. І ми працюємо в прямому ефірі. І я відповідаю на всі ваші запитання. Тому все, що стосується життя, задавайте, друзі, питання. Пишіть, як ви там, як ви боретеся з хворобою. Я бачу, що в мене були глядачі, але оскільки вона писала, чи він писав, що 38,5 це дуже висока зранку температура. Тому цей гриб, бачите, ось такий нехороший, з такою високою температурою. Лікуйтесь, виздоравлюйте. І дякую вам за те, що ви мене підтримуєте, не дивлячись на те, яка у вас висока температура, а ви підтримали мене в чаті. Дякую вам велике. Виздоравлюйте, боріться і не хворійте. Так, це у мене що перед букву П треба написати. Буквочка П. Перед. Так, а оце це в мене буде, потім ми горловину ним обшиємо. Так, перед є. І тепер зад. І тепер ззаду у нас буде. І головне, я хочу сказати, що навіть з такого трикотажу можна придумати таку чудову, красиву літню сукню, спідничку, те що-небудь.
Взагалі можна придумати все, що завгодно. Заходьте, друзі, на мій канал, підписуйтесь, якщо ви ще не зі мною. Тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з моїм каналом. Пишіть ваші коментарі. У мене дуже багато відео, дуже багато плейлистів є. Тому запрошую вас підтримати мій канал, написати коментар, поставити вподобаєчку і написати, звідки ви мене дивитесь, яка у вас погода і яке здоров'я. Тому що зараз ходить вірус грипу і ось так, дуже-дуже такий неприємний. Дуже така надія. Це ми вже зробили, це зробили, це ми все зробимо. І у нас такі будуть чудові викрутки. Потім ми їх підписали, і в мене там є місце, я вам потім покажу, де вони у мене висять і зберігаються. Треба буде поїхати дуже красиво, я купила ангору. Треба поїхати купити і зробити чудовий, якийсь можна светр зробити, ковтинку, щось таке. Так. І що? Так, пишіть, друзі, приєднуйтеся. Що там у нас? Нікого немає, да? Давайте. Приєднуйтесь. Приєднуйтесь, друзі. До мого каналу. Пишіть коментарі. І пишіть. Можливо, запитання, якщо є у вас, так? Можливо, хочете про щось поговорити, також пишіть. Якщо обговорюю обговорення, то я ніколи не пишу теми. Так, це у нас що? Дивимось.
Це у нас зад, букву З напишемо. Спинка, спинка, спинка. Спинка, перед і спинка. Є. Чудово. Чудово, що прийшло натхнення з вами поговорити. І прийшло натхнення зробити. О, може, це ще залишити нам? Отаку. Так, чудово, чудово, чудово. Ми її... Оце маленьке нам можна викинути, а це у нас ще піде. Сюди. Ось яка красива. І не треба шукати, потім буде. У нас ще ж буде горловина, яку треба буде зробити красиво. Все, і в нас ось такий кусочок залишився. Що можна з нього зробити? Можна пошити труси і чоловічі, і жіночі. Це чудова думка. Я думала, які шорти, щось таке. Ні, можна майку, можна майку. Може, майку я і зроблю. Майка – це саме найкраще. Ось вирізали і все. Можна майку. Так, ми сьогодні запитаємо, узнаємо, що хочеться. І потім... Так, це в нас є. Це у нас залишки. Це. Тепер... Ой, моя ти дівчинка, злякалась. Моя ти маленька, ну перелякана стала страшне. Страшне яке. Стала перелякана наша дівчинка. Мало того, що з руками. Ну, а ще ось таке порять нехороші люди. Так, так, так. Є. Є. Так. І тепер переходжу на інше місце. Будемо працювати з іншого місця. Давайте отак зробимо. Так. Так, друзі, покажу вам. Це матрас гірди. Там сидить Буська. Злякалась, я подвинула цей стільчик, вона злякалася. Так, тут у нас уже наші викройки. Тут у нас, це ми зараз шиємо. І ось тут у мене бачите, тут жилетку я робила. І зараз на мені жилетка, яку я шила також. Все, це все ми зробили, і тому повісимо його сюди. Ні, треба розрізати. Так, мабуть, я закінчую, друзі. Гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що були зі мною. Дякую, друзі, що були зі мною. І далі я вам покажу, як у нас все це вийшло. Ось наш перед.
Шити буду лише оверлоком, воно швидше і чудово. Футболки лише оверлоком. Тут чорна ниточка є. Все. Дякую вам, друзі, гарного вам дня і чудового настрою. Бережіть себе і своїх рідних. Пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки.